У Вінниці відбулось спецпогашення марки, присвяченої гвардії наступу. Сезонна алергія, симптоми і методи боротьби. Студенти Вінницького технічного фахового коледжу оголосили збір на комплектуючі для сонячних підстанцій. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Цьогоріч Україна вперше відзначає 9 травня – День Європи. У календарі офіційних свят він з'явився після указу президента Володимира Зеленського. Відтепер День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в нашій державі відзначатимуть 8 травня. А наступного дня разом зі всіма прогресивними країнами вшановуємо історичну єдність всіх європейців, які зупинили криваву гітлерівську чуму. На переконання президента України, перемога в тій війні не могла відбутись без участі якоїсь країни чи народу. Гуртом здолали нацизм, знищимо і рашизм. Для одних – пахощі весни, для інших – сезонна алергія. В Україні спостерігається період цвітіння рослин, відтак 4% людей земної кулі страждають на нежить, сльозотечу та напади чхання. Алергічне загострення, викликане рослинним пилком, і характеризується гострими запальними змінами слизової оболонки, дихальних шляхів та очей. Про це говоримо в наступній ефірній хвилини. У нас на зв'язку Артемій Богомолов, доктор медичних наук, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, відповідальний секретар Асоціації алергологів України. Вітаю вас в ефірі. Доброго дня, я також вас вітаю і також хочу привітати з Днем Європи, який наша країна сьогодні святкує. І це день єднання на всьому європейському континенті, день миру. І більш того, якщо ми будемо говорити про сезонну алергію, ми маємо розуміти, що ми в плані сезонної алергії єднаємося з країнами Європейського Союзу також, оскільки ті всі сезонні алергени рослин, на які реагують наші пацієнти-алергіки в Україні, вони, в принципі, спільні і для більшості європейських країн. І якщо ми говоримо в цілому про сезонну алергію, то, звичайно, в основному ми говоримо про поліноз. Це є група алергічних захворювань, яка викликана в основному чутливістю до алергенів рослин. Сюди можуть відноситися і алергічний риніт, і так звана пилкова бронхіальна астма, і інші речі, які пов'язані з чутливістю до алергенів пилку. Розкажіть, як відрізнити звичайний нежить від алергічного і, звичайно, при яких симптомах потрібно негайно звернутися до лікаря? В першу чергу ми маємо розуміти, що є достатньо велика кількість симптомів, які є спільними для алергічного нежиття, алергічного риніту та інфекційного риніту, тобто того класичного риніту, який, принаймні хоч раз в житті кожна людина на собі відчувала як симптом гострого респіраторного захворювання. Спільними симптомами є, звичайно, симптоми з боку носа і з боку очей. В основному це є чхання, сльозотеча, свербіж в носі, закладеність носу, а також виділення з носу, які медичними словами називаються рінарія. Да? Але є ряд відмінностей, які дозволяють нам в цілому розрізнити, звичайно, алергічний нежить і неалергічний або інфекційний риніт. В першу чергу, звичайно, це пов'язано з симптомами так званої інтоксикації, адже все-таки алергічний риніт, алергічний нежить, він в основному не характеризується підвищенням температури тіла, загальною слабкістю, головним болем, болем в м'язах та іншими речами. На відміну від, звичайно, інфекційних ринітів, інфекційного нежиттю. Окрім того, ми маємо розуміти, що будь-яка сезонна алергія і сезонний алергічний риніт в тому числі – це є реакція імунної системи на певний алерген, на певний алергенний чинник. І якщо цей чинник діє, тобто у пацієнта є контакт з алергенним чинником, то відповідно реакція буде. Якщо він не діє, реакції не буде.
Відповідно з цього ми можемо вивести наступну річ, яка відрізняє алергічний і неалергічний нежить. Це є поява симптомів після початку власне захворювання. Якщо ми говоримо про алергічний риніт, симптоми з'являються майже негайно після контакту з алергеном. Якщо ми говоримо про інфекційний риніт, пік симптомів настає в основному через декілька днів після початку захворювання, тобто по наростаючій. Ну і дві наступних таких важливих речі, які відрізняються такий алергічний риніт від неалергічного, це є генетична схильність. Тобто то, що ми завжди розпитуємо у наших пацієнтів, це сімейна історія захворювання алергії або ж індивідуальна історія захворювання алергії у пацієнта. І, відповідно, характеристика тих симптомів, які присутні у пацієнта. Адже якщо алергічний риніт в основному характеризується схожими симптомами з неалергічним, але ці симптоми вони можуть бути виражені по-різному. Ну, наприклад, якщо брати коротко, той же самий симптом, типовий, в принципі, з яким кожен з нас стикався, це є чхання. Тобто, якщо ми говоримо про алергічний риніт, найчастіше чхання так зване пароксизмальне, тобто воно приступоподібне, і пацієнт після контакту з алергеном може чхати 5, 10, 15, 20 разів навіть іноді підряд. Це все супроводжується виділенням слизового секрету з порожнини носа. І якщо у вас симптоми не зникають протягом там, 5-7 днів, адже ми пам'ятаємо приказку, да, що нежить він проходить з лікуванням за 7 днів, а без лікування за тиждень, то відповідно, звичайно, вам було б добре звернутися до лікаря з метою діагностики причини виникнення ваших симптомів. І ще одне питання. Ваші поради, як можна покращити стан під час сезонного загострення і чи варто це робити самотужки, зрештою? Ну, перша моя порада, звичайно, це звернутися до лікаря. І ця порада витікає не лише через те, що ми дуже хочемо бачити наших пацієнтів, як лікарі-алергологи, а і через те, що повноцінно підібрати лікування можна лише маючи, ну, використовуючи певні методи, які дозволяють визначити чітко причину алергічного риніту, тобто причину полінозу. Адже в один і той же період року може відбуватися полінація, тобто пилкування, до десятка різних причинно-значущих в плані розвитку алергії пилку рослин. І, відповідно, діагностувати, на що саме той чи інший пацієнт реагує, лише просто з одного опитування іноді буває достатньо складно. З іншого боку, візит до лікаря, він є важливий і тим, що дозволяє лікареві призначити так звану алерген-специфічну імунотерапію, тобто алерговакцинацію, як її називають часто просто, яка дозволяє в подальшому зупинити в значній кількості випадків прогресування хвороби. Але в цілому є певні поради, які можуть дозволяти нашим пацієнтам зменшувати контакт з причинним фактором, тобто зменшувати контакт з алергеном. Звичайно, в певній частині випадків ці поради вони можуть зменшити симптоматику захворювання, адже, так як я сказав, коли у імунної системи нашого організму є контакт з причинним фактором, симптоми є. Коли контакту немає, симптомів немає. Ну і відповідно, якщо контакт менший, симптоми менші. Поради ці, в принципі, достатньо прості. Розпочинаємо ми з того, що ми пояснюємо пацієнтові, що в період піку пилування або ж в суху вітряну погоду не варто знаходитись на вулиці. Тобто у пацієнтів з алергічним ринітом, сезонним алергічним ринітом, дуже часто симптоми збільшуються в суху вітряну погоду і зменшуються в дощову вологу погоду. Окрім того, ми маємо нагадувати пацієнтам про те, що варто змінювати одяг після того, як, ну, відповідно, пацієнт перебуває на вулиці. І бажано після кожного візиту вулиці, якщо зараз йде пилкування причинно значущої рослини, відвідувати душ,
з повним миттям голови для того, щоб алергени, які адсорбувалися на слизових оболонках, на шкірі, на волосі, на одязі, вони менше потрапляли всередину приміщення. Окрім того, ми, звичайно, маємо нагадувати, що в вітряну погоду, окрім того, потрібно зачиняти вікна. Ну, а якщо вже необхідно провітрити, то бажано, щоб це було мікропровітрювання, якщо там класичні металопластикові вікна. В період ковіду наступна порада була набагато простіше до виконання – це вдягати маску на вулиці. І якщо раніше, там років 5-7 тому, наші пацієнти на таку пораду реагували з нерозумінням, то під час пандемії COVID-19, звичайно, це було в принципі в порядку речей, і пацієнти спокійно могли вдівати маску під час сезону пилкування, таким чином, знову ж таки, зменшуючи контакт з алергеном. Вологе прибирання в помешканні, де проживає пацієнт. Причому, звичайно, бажано, щоб це вологе прибирання робив не сам пацієнт. І, звичайно, наступна річ – це зменшення контакту з причинним фактором. Наприклад, там, умовно кажучи, не бажано сушити одяг на вулиці в вітряну погоду, тому що там знову ж таки можуть адсорбуватися алергени, які знаходяться в повітрі, і таким чином пацієнт знову ж таки буде реагувати. Це загальні поради, які можуть допомогти зменшити контакт з алергеном, але я наголошую, що це не є поради, ну, виконуючи абсолютно всі, які ми можемо досягнути взагалі там повного припинення симптомів алергічного риніту. Тому в будь-якому випадку потрібно діагностувати, в будь-якому випадку потрібно підбирати адекватне лікування для того, щоб запобігти прогресуванню захворювання, переходу алергічного риніту в бронхіальну астму і інших речей, які ну, збільшують, скажімо так, медико-економічне значення сезонної алергії. Почули вас. Дякуємо, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру і проговорити ось таку важливу тему. На все добре. Дякую. До побачення. Артемій Богомолов, доктор медичних наук, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, відповідальний секретар Асоціації алергологів України, був з нами на зв'язку, говорили про сезонність алергій. А ми ж продовжуємо ефір. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зловмисник збирав розвіддані про місце базування та переміщення сил оборони на території Вінницької області. За його наведенням, окупанти планували здійснити серію прицільних ракетних ударів по регіону. Більше про справу запитаємо у Дениса Закаблука, речника СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Розкажіть детальніше про справу, ким виявився затриманий агент воєнної розвідки РФ. Як встановило слідство СБУ, цим зловмисником виявився місцевий мешканець, колишній військовий, який ще в 90-х роках минулого століття звільнився з військової служби. Проте ще під час проходження служби він був завербований і з того часу перебував у консервації, очікував на зв'язок з куратором, який і трапився після початку повномасштабного вторгнення. Яке покарання призначив суд затриманому державному зраднику? Рішення суду за обвинуваченням у державній зраді становить 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього наявного майна. Почули вас. Дякуємо за роботу і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все. Дякую вам. Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку і говорили про агента воєнної розвідки РФ, якого затримала СБУ.
передати до десятка сонячних підстанцій в найкоротші терміни. Про це просять волонтерів Вінницького технічного фахового коледжу, військові кількох бойових частин. Взятись за виконання небувало великого замовлення студенти з викладачами готові, проте потрібні кошти на придбання комплектуючих. Як можна долучитись до збору, запитаємо в Олексія Грабенка, викладача фізики Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас. Добрий вечір. Розкажіть, який отримали запит від військових? Запит цікавий. Зарядні станції як можна більше. Зарядні сонячні станції, якщо бути вірнішим. Тому що, як сказали хлопці звідти, не враховуючи самої основної біди, тобто русні, там в них три біди – снаряди, вода і електрика. Ну, якщо з першими двома ми мало можемо що допомогти, то з електрикою постараємося. Хоча б потреби далеко не всіх частин, але хоч трішечки підсобити їм в цій справі. Скільки вже взагалом передали сонячних підстанцій на передову? Адже це не початок акції, вона вже давно триває, давно студенти-викладачі допомагають і комплектують на фронт сонячні підстанції. Саме сонячні підстанції, то це трішки пізніший проєкт. Спочатку були, ну вони є, павербанки, інвертора. Сонячні станції ми почали робити вже ближче до Нового року, спочатку пробувати, тому переробляти, модернізувати. Зараз на фронті, надіюсь, гарно служать 4 наші підстанції, до кінця тижня вже готова є 5-та, відправляємо до кінця тижня. Ну, надіємося, що це тільки початок, саме маленький початок, який тільки може бути. А скільки часу витрачається на виготовлення однієї ось такої повноцінної підстанції вашими студентами? Ну, дивіться, в мене два таких найбільших спеціаліста – це Михайло і Олег, які займаються станціями саме в цьому напряму. То зазвичай їм потрібно 2-3 дні для того, щоб зробити. Але не останню, передостанню станцію попросили нас скажімо так, сьогодні на вчора. Хлопці зібрались, давши їм двох інших хлопців на підмогу, і поставили рекорд. За 5 годин станція з нуля повністю була зібрана. І поїхала в той же день, ввечір вніше. Підсумуйте, якої допомоги потребує ваш коледж, аби студенти могли і викладачі робити, продовжувати робити свою справу? І як долучитися до цієї допомоги? Ну, що потрібно? Станції ми збираємо з готових комплектуючих, ми їх не виробляємо повністю з нуля, у нас нема таких технологій. На ці комплектуючі, навіть незважаючи на те, що нас вже знають і підприємці по Вінниці, навіть і на ринках, і в магазинах нам роблять, дякую їм, великі знижки. Але все одно це певні кошти, одна станція, її собівартість зараз в районі вже впало, бо спочатку була 12-13 тисяч гривень, зараз впала до 8 за рахунок здешевлення багатьох комплектуючих. Так що, от саме більша проблема в тому, що ми не є благодійною організацією, чи громадською організацією, чи благодійним фондом. В нас немає таких коштів, ми їх не заробляємо, через те просимо людей. Люди донатять, ми закуповуємо всі комплектуючі, складаємо і відправляємо, ну, даруємо хлопцям, ми їх не продаємо, це зразу оголошую, бо дехто думає, що ми їх продаємо. Як долучитися? Нас на наших сторінках, в соцмережах усіх є реквізити нашого координатора по фінансам. Можна долучатися в зборі коштів. Ще раз нагадую, якщо у когось є вдома старі джерела безперебійного живлення, можуть нам їх принести, навіть не робочі, ми складаємо з них інвертора, які також допомагають нашим хлопцям і дівчатам там на передовій мати джерела живлення на 220 вольт. Почули вас?
Почули вас. Дякуємо за вашу справу, за те, що виховуєте усвідомлену молодь, яка розуміє, що вона робить, і важливість цієї справи доводить щодня. Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Ми, в свою чергу, виставляємо картку для донати і закликаємо глядачів скидатися по 10, по 20, по 50 гривень, хто скільки може, адже це важливо. Олексій Грабенко, викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку. Вкотре нагадую, картку для донату на придбання комплектуючих для сонячних підстанцій ви бачите на екрані, тому, друзі, долучайтесь, це важливо. Спецпогашення нової поштової марки «Слава силам оборони та безпеки України. Гвардія наступу» відбулося у будівлі Вінницької обласної військової адміністрації. Випуск нових поштових марок здійснено за сприяння Національної поліції України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Одна з марок присвячена об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють», воєнізованому підрозділу, бійці якого захищають від збройної агресії Україну. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Від сьогодні марка виходить в обіг для продажу. Її можна купити у відділеннях Укрпошти, інформує відділ комунікації поліції. Нагадаю, 23 лютого було 23-го року. Було прийнято рішення про створення бригад наступу. Це загони, які знаходяться під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це Національна поліція, Державна прикордонна служба, Національна гвардія України. Всі командири долучилися до створення цих підрозділів в нашій області. І це дуже приємна новина. І з радістю ми можемо вшанувати тих бійців, які будуть визволяти наші землі від ворога. Гвардія наступу в складі Сил оборони продовжує також бити ворога і обороняти нашу державу. І натхнення цієї марки є для наших бійців, і безпосередньо в підрозділах це буде доведено до особового складу і показано, продемонстровано. І надихає нас на те, щоб звільняти від окупанта наші території, які є зараз тимчасово окуповані. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити, вірити у нашу перемогу та Збройні Сили України.